В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті урочисто вручили дипломи випускникам факультету української та іноземної філології. Яка ситуація зі сказом в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 липня орієнтовно такі. 556 650 осіб особового складу, 8191 танк, 15 755 одиниць бойових броньованих машин, 15 158 артилерійських систем, 1119 реактивних систем залпового вогню, 888 засобів протиповітряної оборони, 361 літак, 326 гелікоптерів, 12 035 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2397 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 20 409 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2543 одиниці спеціальної техніки. 10 липня Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації та перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Подробиці візиту розкаже наш кореспондент. 10 липня Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. Темою візиту стала медицина. Я тут не вперше, декілька раз ми приїжджали, цей процес для мене новий. Ми довгий час пропрацювали з головним лікарем, із мером міста, і з головою районної адміністрації щодо цих проєктів. Да, звичайно, воно на місці не стоїть, і ми бачимо, що сьогодні вже два проєкти точно закінчені, в міській лікарні закінчено, в обласній лікарні закінчено. Сьогодні просто отримують деякі сертифікати для того, щоб можна було запростити цей процес. І це дуже важливо, особливо для Бессарабії, для південного регіону нашого регіону, що не потрібно буде по багатьом напрямкам їхати до міста Одеси, до обласних, до міських закладів міста Одеси, для того, щоб отримати необхідну медичну допомогу. Тому, звичайно, цей регіон потрібно розвивати, що ми працюємо. Першочергово очільник відвідав неврологічне відділення з інсультним блоком і реабілітаційним відділенням КНП Ізмільської міської ради Ізмільська міська центральна лікарня. Ознайомився з перебігом реконструкції нового приміщення для неврології, яке наразі забезпечено усім необхідним обладнанням для осіб з інвалідністю – підіймачем, ліфтом, вбиральнею. Водопостачання забезпечує власна свердлина. До кінця вересня з'явиться автономна котельня на твердому паливі. У відділення функціонує припливно-витяжна система вентиляції у кожному приміщенні. Забезпечені умови для реабілітації хворих після інсультів. А на першому поверсі будівлі буде розташоване стаціонарне реабілітаційне відділення на 20 ліжок. Наступною зупинкою голови Одеської обласної адміністрації стало трансфузіологічне відділення КНП «Ізмаїльський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» з потужністю 1000 літрів заготівлі крові на рік. Цього року за підтримки гуманітарної некомерційної організації «Міжнародний медичний корпус» було повністю оновлено матеріально-технічну базу відділення. Спеціальні морозильні камери, холодильники, змішувачі, центрифуги, запаювачі. Відділення працює у режимі 24/7 та забезпечує еритроцитарною масою та плазмою крові усі лікувальні заклади Ізмаїльського району та частини Болградського району. На 2024 рік заплановано проведення поточного ремонту приміщення відділення задля забезпечення комфортних умов перебування пацієнтів та персоналу. Наступним об'єктом, який відвідав очільник області, стала нова мікробіологічна лабораторія, розташована на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Метод ПЛР є одним з точних і достовірних лабораторних досліджень, що дозволяють виявити інфекційне захворювання на ранній стадії. Діагностичні можливості методу величезні. З його допомогою можна виявити найрізноманітніші інфекції, серед яких ВІЛ, герпес, гепатит, туберкульоз. Приділили увагу кисневій станції в КНП Дунайська обласна лікарня Одеської обласної ради, яка забезпечує медичним киснем заклади охорони здоров'я і станцію екстреної медичної допомоги. Зараз вкрай важливо її модернізувати, оскільки в лікувальних закладах півдня Одеської області заправка балонів киснем відбувається в обласному центрі. Це потребує тривалого часу, а у випадку форс-мажорних обставин і зовсім стає неможливим. У станції є технічні можливості для забезпечення виробництва кисню медичного та заправки балонів з потужністю 30 балонів на добу, що дасть можливість забезпечити медичним киснем медичні заклади півдня Одеської області, а також станції швидкої допомоги. Окрім кисневої станції, голова Одеської обласної військової адміністрації оглянув майбутнє реабілітаційне
медичний центр. Він розміститься в старій будівлі медичного закладу, яка вже понад 30 років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення, захищаючи Україну. Відділення розраховане на 90 ліжок із сучасними обладнаннями і професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезу, терапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах та нейросенсорних кімнатах. Приміщення, яке за моєю спиною, реабілітаційний центр, сьогодні йде процес уже формування проєкту. Нами виділена вже частина коштів на початок його організації. Я знаю, що міська влада, районна рада залучає масу інвесторів, планує залучити для того, щоб ближчим часом закінчити реабілітацію, яка сьогодні вкрай важлива, враховуючи, скільки у нас сьогодні поранених хлопців, дівчат, які приходять з нуля, демобілізуються, звичайно, їм потребують медичної допомоги, медичної реабілітації. Як зазначив очільник Одеської обласної військової адміністрації, забезпечення якісної та доступної медицини на Одещині – один з основних напрямків роботи. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїльському районі підліток на мотоциклі не впорався з керуванням і травмувався. Поліцейські розслідують обставини порушення правил експлуатації транспорту. Подія сталася 10 липня близько 19 години в одному з сіл Ренійської ОТГ. 15-річний хлопець без водійського посвідчення взяв мотоцикл з дозволу батька і, рухаючись по селу, врізався в придорожній стовпчик. Йому діагностували переломи ребер, таза та хребців. Підліток сказав лікарям, що впав з дерева, але медики повідомили про випадок поліцію. Поліція встановила обставини ДТП, перевірила хлопця на стан сп'яніння. Він був тверезий. Слідчі розпочали провадження за статтею 287 Кримінального кодексу України. Мотоцикл помістили на арешт-майданчик і призначили судові експертизи. Правоохоронці закликають батьків не дозволяти дітям керувати транспортними засобами до досягнення ними 16 років і отримання водійських посвідчень. Будьте відповідальні і не наражайте дітей на небезпеку. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті урочисто вручили дипломи випускникам факультету української та іноземної філології. Дипломи європейського зразка отримали 54 випускника денної та заочної форм навчання. Подробиці дивіться у сюжеті. Навчальний рік 2023-2024 в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті завершується низкою випускних. 5 липня відбулося урочисте вручення дипломів бакалаврам факультету української та іноземної філології. Захід розпочався з виконання гімну України, після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, серед яких, на жаль, є випускники університету. Цьогоріч диплому отримали 54 випускника, серед яких 5 – червоні. З вітальним словом виступив декан факультету української та іноземної філології Татаринов Іван Євгенович. Сьогодні у нас незвичайний день випуску. Він найбільш хвилюючий. Наші бакалаври до цього довго йшли, довгих 4 роки, але успішно склали всі сесії, всю державну атестацію. І нарешті ми сьогодні тут, на цьому святі, присвяченому саме ним. Я хочу побажати нашим випускникам ніколи ні в чому не зупинятися, ніколи не перед чим не ламатися. Ви досягли вже багато чого. І перед вами ще довгий шлях, який покаже, що ви ще більш здатні до іншого. Тож, хай вам світить вранішня зоря, хай вам світить сонечко, хай ваш кожен день буде таким яскравим, святковим, як сьогоднішній, і все в вашому житті буде прекрасно. Особливо зворушливим було провітання заступниці декана Мітєвої Тетяни Євгеніївни. І ось ви сьогодні на порозі дорослого життя. Яким воно буде надалі, залежить тільки від вас самих. Але пам'ятайте головне правило життя. Завжди ставтеся до людей так, як ви хотіли би, щоб ставилися саме до вас. Якби я тільки птахом могла стати, щоб у політ вас в небі проводжати, де вільно ви завжди могли б літати, чого бажаєте, того й досягати. Там перешкод нема, відсутні чвари, нема підножок і очей у спину, нема дверей зачинених, лиш хмари, що линуть, мов би, мрії. Після чого випускникам були вручені грамоти за активну участь на факультеті протягом 4 років навчання. Програма була насиченою та включала музичні та танцювальні номери, які створили святкову атмосферу.
На заході виступили учень музичної школи мистецтв імені Сергія Малаховського Дмитро Строя, колектив «Yes Dance Studio», ансамбль гагаузького народного танцю «Кивраг Оюн», а також соліст обласного центру національних культур Сергій Нечів. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зусилі віщують літа і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце полупить до болю, а небо клоняється полю, шумлять пшениці жита. На щастя, на долю, на долі мирні літа. Факультет української та іноземної філології об'єднує три кафедри – кафедру Романа Германського філології та методики навчання іноземних мов, кафедру української мови та літератури. Тож очільники кафедр та викладачів також привітали випускників. Хочеться привітати вас сьогоднішньою дуже важливою подією, яка відбувається в вашому житті. А саме йдеться про те, що ви стали фахівцями, знаними фахівцями, з високим рівнем культури, освіченості. І нам дуже приємно всім викладачам, які були поряд з вами всі ці 4 роки. Бажаю вам успішно себе реалізувати. Ми бачили, що ви сьогодні всі могли переконатися. Надзвичайно талановитий курс. І ми також втратили через те, що не могли з вами постійно в аудиторії спілкуватися, такі обставини склалися. Однак переконана, що ви себе реалізуєте, усі ваші щасливі мрії нехай збуваються. Бажаю, ще раз бажаю мира і щоб все у вас склалося. Декан факультету української та іноземної філології Татаринов Іван Євгенович та заступник декана Міцєва Тетяна Євгенівна вручили дипломи випускникам, висловивши слова гордості за їхні досягнення та побажавши успіхів у майбутніх починаннях. Особливим моментом стало вручення дзвіночків випускникам-першокурсниками на згадку про роки навчання в університеті. Випускники не приховували своїх емоцій, радість від досягнення мети, вдячність батькам і викладачам та сум за безтурботними студентськими роками. Сьогодні закінчила навчання у Державному гуманітарному університеті. Я дуже рада, що цей день настав. Незважаючи на всі обставини, які в нас були, і ковід, і війна, але ми впоралися разом з нашими викладачами. Ми дуже раді і вітаю всіх випускників, які сьогодні забрали свої дипломи бакалавра. Ура. Дуже вдячна батькам, які нас підтримували протягом всього часу, протягом всіх 4 років. Також вдячна я викладачам, які нас підтримували у наші складні моменти, підтримували нас завжди, направляли нас на правильний шлях. Завдяки ним ми досягли цього дня. Щиро вітаю всіх. В цьому році я закінчила Ізмаїльський державний гуманітарний університет і дуже вдячна йому, всім викладачам, за надані знання, за якісну освіту. І я дуже, мені дуже подобаються мови, і тому я обрала спеціальність, пов'язану з англійською та з німецькою мовами. І можу сказати, що навчання було надзвичайно цікавим, і я зрозуміла, що я обрала саме ту стежку, яка мені цікава, і той напрямок, який мені цікавий. І я надзвичайно рада, що я обрала саме цю спеціальність, і раджу всім, кому подобається мова, вступати до нашого Ізмаїльського гуманітарного університету. Попереду випускників чекають роки професійного становлення та особистого зростання. Проте дорогоцінні спогади про студентські роки залишаться в серцях випускників назавжди. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Замість 10 тисяч гривень за підпал авто може отримати 10 років ув'язнення. На Одещині поліцейські затримали палія. Правопорушник, переплутавши об'єкт замовлення, підпалив на те авто, чим привернув увагу поліції. Вночі з 15 на 16 червня у Чорноморську зловмисник кинув пляшку з легкозаймистою речовиною на Toyota Auris, але вогонь перекинувся на поруч припаркований Lexus. Обидва авто належать місцевим жителям. Мешканці викликали пожежників, які загасили вогонь. Поліцейські знайшли на місці пляшку і сірники. Оперативники виявили, що зловмисник, 25-річний житель Великодолинської громади, купив ці предмети. Його знайшли та вилучили речові докази. На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у підпалі авто. Подія сталася вночі з 15 на 16 червня на одному з паркувальних майданчиків у місті Чорноморськ. Зловмисник кинув на іномарку заздалегідь підготовлену пляшку з легкозамисливою речовиною і втік. Розгорівшись, вогонь перекинувся в шину поряд припарковану автівку. Обидва транспортні засоби, що належали місцевим жителям, унаслідок пожежі були пошкоджені. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські територіального підрозділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку обласного управління поліції, провівши низку слідчо-розшукових заходів, встановили особу зловмисника. Ним виявився 25-річний житель одного з населених пунктів Великодолинської селищної громади. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному з сайтів натрапив на пропозицію за 10 тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. У замовника нібито були свої рахунки із його власником. Молодик погодився та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав автівку. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, та обрання йому запобіжного заходу. За скоєне чоловіку загрожує покарання від 3 до 10 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. Що таке сказ, як уберегтися від цієї хвороби та що робити, якщо вкусила хвора тварина? За роз'ясненням ми звернулися до спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті. З 27 червня у частині міста Ізмаїл почали діяти карантинні обмеження у зв'язку зі спалахом сказу серед тварин. Таке рішення було прийнято Державною надзвичайною протиепізоотичною комісією при Ізмаїльській районній військовій адміністрації. Обмеження включають заходи з контролю та запобігання поширення сказу, зокрема проведення вакцинації тварин і моніторинг епізоотичної ситуації в зазначеному районі. Як уберегтися від сказу та що робити, якщо вкусила хвора тварина, розповідають спеціалісти Дунайського басейнового відділу від окремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Не можу сказати, що випадки укусів населення серед населення тваринами збільшились. Ні, не збільшились, але все ж таки з приходом теплого періоду року збільшились випадки укусів серед дитячого населення, хочу відмітити. І на теперішній час до 30%, серед всіх укушених складають ті люди, які укушені невідомими тваринами. Ситуація зі сказу в Ізмаїлі та Ізмирському районі контрольована, відзначила Євдокія Маринівна. Однак зафіксовано ще один випадок сказу. З метою попередження зараження спеціалісти-епідеміологи проводять інформаційну кампанію. На теперішній час у нас в місті Ізмаїл була зареєстрована сказ у домашнього кота. Кіт, звичайно, не був щеплений проти сказу. На жаль, на всі пояснення господарки кота вона відмовилась від лікування, але це дуже серйозно. Інфікування людей зазвичай відбувається внаслідок глибокого укусу або подряпини, завданих скаженою твариною. Передача інфекції може також відбуватися під час безпосереднього контакту слини інфікованої тварини зі слизовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини. Перше, що необхідно пам'ятати і дотримуватись, в першу чергу не контактувати з безхозними тваринами.
не контактувати з дикими тваринами. Ліків від сказу не існує. Єдиний спосіб захиститися – зробити профілактичне щеплення, відзначають спеціалісти. Для того, щоб не було зараження серед домашніх тварин, їм теж треба робити щеплення. Своїх тварин, домашніх тварин, щеплювати проти сказу. Кожен рік необхідно щеплювати своїх тварин. І якщо все ж таки пройшов контакт з любою твариною, домашньою, невідомою, необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою. Місце нанесення укусу або ослюнення, або оцарапування необхідно як можна швидше промити проточною водою з використанням мила і звернутися за медичною допомогою обов'язково. В Україні останні 30 років епідемічна ситуація із захворюваності на сказ є нестійкою, тож не нехтуйте профілактичними щепленнями, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 40 гривень 70 копійок, продаж 41 гривня 15 копійок. Євро – купівля 44 гривні 10 копійок, продаж 44 гривні 70 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, у суботу 13 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, гроза. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду, у другій половині дня пориви 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси, в день 37-39 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 26-28 градусів. В день 31-33 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmiltv Online» та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!